парі визнала російський режим терористичним. Ухвалення резолюції передбачає створення трибуналу. У резолюції також зазначається, що перебування РФ у Раді безпеки ООН нелегальне. За проголосували 99 делегатів. Один утримався. Пояснюємо, чому рішення Парламентської асамблеї Ради Європи є історично важливим, найшвидше створення міжнародного трибуналу. Росія збирається відновити старі радянські танки Т-62 випуску 60-х років у найближчі 3 роки. Пишуть, що зліпити з гівна та палець планують 800 одиниць. Маю питання, є запитання. Де танки Т-80? Т-90? А де армата? У російських нацистів, терористів та фанатиків поповнення. До бомжів, зеків та чимобиків додалися бойові попи Російська Православна Церква, які прямо в рясі стріляють із гранатомета. У Москві видали повістку в'єтнамці, яка отримала громадянство 2 роки тому. Ніякого відношення до медицини немає. Напевно, бойовий досвід стане в нагоді діда. Відійдеш від намету, у тебе навіть буржуйку вкрадуть. Новини мобілізації, покликаний з Югри, показав, як їх розселили під Омськом. Дошки, щоб не потонути в багнюці. Одна групка на 20 чоловік і постійна крадіжка. Ні кросовок, ні тактики нету. Вон я зараз в уставці кажу. Куди нас переселили, так сказати. Шатер, все, відео, фотки, я тебе потім скину. Ставте лайки. Підписуйтесь. Залишайте свою думку в коментарях.